Про підсумки 2 років війни, перспективи запрошення України до НАТО і зміни у ставленні цивілізованого світу до Росії. Про те, що може і не може Путін та що обов'язково робити Заходу. З колишнім послом НАТО і спецпредставником США по Україні Куртом Волкером поговорили мої колеги. Повне інтерв'ю з ним далі. Пан Волкер завітав до Києва напередодні 2-ї річниці Великої війни, аби поспілкуватися зі студентами Американського університету у Києві, співзасновником якого він є, і журналістами. Нам теж пощастило зустрітися і поговорити з послом Волкером про ситуацію в Україні, про підтримку України нашими партнерами і взагалі про політику і дипломатію у сучасному світі, де точиться війна. Ambassador Volker, sir, thank you for your time first. It's been 2 years. Пане посол Волкер, дякую, що приділили нам час. По-перше, минуло 2 роки, точніше 10 років від початку російської агресії проти України і 2 роки від початку повномасштабного вторгнення. Як на вас, які головні висновки для України і для Заходу за ці 10 і 2 роки війни? Найважливіше, на мою думку, те, що ідентичність України визначилася, і її майбутнє стало зрозумілим. Україна є суверенною, незалежною європейською демократією. Вона буде частиною Європейського Союзу. Вона буде частиною НАТО. Люди об'єднані навколо цього відчуття своєї країни та своєї ідентичності, будуючи майбутню сильну Україну. 10 років тому це було не так зрозуміло, а зараз ми бачимо майбутнє абсолютно чітко. А що для Заходу? На Заході, я думаю, було багато самообману, багато віри. Навіть зараз, хоча в минулому було набагато більше, що Путін насправді не диктатор, що він справді не імперіаліст і не влаштовує геноциду, що ми можемо домовитися з Путіним, що можемо мати нормальні відносини, що нам потрібно працювати з Росією над певними питаннями. Думаю, що в результаті повномасштабного вторгнення і того, як Путін і Медведєв і російські війська поводилися протягом останніх 2 років, ці ілюзії значною мірою розвіялися. Люди знають, що він чинить геноцид, що він імперіаліст, що він не визнає кордонів інших країн, не сприймає сусідів як сусідів, а не як підданих. Він скоїв невимовні військові злочини, викрадення дітей. Усі ці речі щойно прояснилися на Заході в розумінні людей і про Путіна, і про те, якою була поведінка Росії. Раніше такого розуміння не було. Люди не мали такого чіткого уявлення про це. Вони хотіли вірити в щось інше. А зараз це неможливо. Ми бачимо те, що бачимо. Але тепер, якщо ви, як ви кажете, бачите те, що бачите, чому до Росії досі прислухаються і з нею розмовляють? Наприклад, в ООН, в Раді безпеки, коли Росія використовує просто вето і насильство щодо України. У нас немає механізму для виключення Росії з Ради безпеки ООН або механізму, щоб викинути їх з Організації Об'єднаних Націй. Якби ми могли, я думаю, що були б спроби це зробити. Існував механізм для вилучення Тайваню, обміну його на Китай, КНР. Так, ми це зробили. Це все ще був Китай. І питання полягало в тому, яким буде уряд наступник. Зараз у Росії немає іншого уряду, окрім Путіна та Кремля. Але якщо в Росії зміниться уряд, то, звичайно, це буде той уряд, який ми визнаємо. І він посяде місце Росії в ООН. Але немає механізму, щоб викинути їх звідти. Але я би поставив під сумнів вашу думку про те, що все ще існує взаємодія, дискусія та діалог з Росією. Насправді це не так, як було до війни і до повномасштабного вторгнення. У перші кілька місяців після повномасштабного вторгнення були спроби поговорити з Росією. Втім, зараз люди здебільшого бачать, що це неможливо. Тоді у мене є питання до вас, як до дипломата. А ви вірите, що дипломатія усе ще працює?
Ви знаєте, це дуже чудове питання, тому що дуже багато людей, і я маю на увазі Сполучені Штати, а не Україну, дуже багато людей неправильно розуміють, що таке дипломатія. Якщо ви не маєте балансу сил на своєму боці, якщо у вас немає сили з позиції, якої ви можете вести переговори, дипломатії не існує. Ви нічого не можете зробити розмовами. Я тому і питаю. Путін каже, ніякої дипломатії, у мене є армія, у мене є танки. Дипломатія може бути доречна лише тоді, коли ви реально формуєте ситуацію на практиці і з'являється взаємна зацікавленість у пошуку якогось рішення. А зараз взаємна зацікавленість відсутня взагалі. Путін не зацікавлений у будь-якому переговорному рішенні. Добре, але Україна досі тримається. І буде триматися. Так, ми вистоїмо. І те, що нас тримає, це хоробрість наших воїнів і підтримка наших друзів. Але чи не здається вам, що останнім часом деякі друзі забули, як відчайдушно потрібна їхня допомога Україні? Не думаю, що вони забули. Це не так. Мені важко говорити про це українцям, тому що ви проходите через це. Ви страждаєте через це. Але люди в Техасі, або люди в Амстердамі, або у Штутгарті, вони мають свої життя, свої політичні інтереси, свої економічні інтереси, свої власні проблеми. Візьмемо приміром Сполучені Штати. У нас є велика проблема з нелегальною імміграцією, і це має значний вплив на наше населення, на наші міста. І це призвело до епідемії наркотиків у США, яка забрала життя сотень тисяч людей. Тож ми розуміємо, ми дбаємо, ми підтримуємо, і ми хочемо підтримувати Україну ще більше у майбутньому. Але нам також доводиться мати справу з іншими речами, які теж турбують наших громадян. Ось у чому проблема. Це не є задовільною відповіддю, тому що в Україні все стосується України, і проблема є нагальною. Але всі інші мають знаходити баланс із іншими речами, з якими їм також доводиться мати справу. Здається, що демократія повільно приймає рішення, тому що вона потребує консенсусу та дискусій, а з іншого боку, тоталітарні режими швидкі. Немає жодних рішень, ніяких обговорень, є наказ фюрера, ось і все рішення. Чи означає це, що в часи війни, коли час має значення, демократія є слабшою? Ні. Повільнішою тут я погоджуюся, але не думаю, що слабшою. Думаю, вона сильніша, і вона сильніша у багатьох аспектах. Коли демократії діють саме через ці повільні демократичні процеси, вони фактично мають підтримку свого народу. Вони фактично побудували протягом десятиліть і століть сильні інститути, міцну економіку, довіру між урядом і народом. Це неймовірні джерела сили. І так, ви маєте рацію, що авторитарні режими можуть бути швидшими. Кім Чен Ін може відправити артилерійські снаряди зі своїх запасів. Просто ось так. Гаразд, але він не може, скажімо, як це зараз робить Європейський Союз. Створюємо фонд у 50 мільярдів євро. Розтягнутий на 4 роки. А він не може цього зробити. Путін не може цього зробити. Якщо ви подивитеся на стан російської економіки, поїдете за межі Москви в села, знаєте, це ж небо і земля між тим, що ви бачите в демократичних суспільствах, і тим, що відбувається в Росії. Як ви вважаєте, чи здатні вислови кандидата у президенти Дональда Трампа стосовно НАТО спровокувати кроки до створення альтернативного військового альянсу у Європі? Це дуже актуальне запитання. Я був послом США в НАТО. Я багато років займався Україною. Я брав активну участь у прийнятті рішень щодо розширення НАТО у 1990-х роках, у 2000-му. Я знаю, що багато людей в Західній Європі говорять про альтернативи. Президент Макрон говорить про стратегічну автономію Європи. Альтернативи немає. Скажімо прямо, Будапештський меморандум не спрацював. Гарантії безпеки від країн
G7 насправді не є гарантіями. Західноєвропейський Союз нічого не означав. Тільки НАТО працює у ЄС солідарні щодо цього. Хіба не зрозуміло, чому Швеція вступає до НАТО? Чому Фінляндія вступає до НАТО? Єдине, що працює, це НАТО. Через зобов'язання щодо колективної оборони і спільну рішучість європейських країн і Сполучених Штатів, яка працює. І тому я думаю, що коли ми говоримо про майбутні домовленості щодо безпеки для України, я повністю підтримую все, що країни хочуть зробити на двосторонньому рівні. Втім, які б нові декларації не робилися країнами Великої Сімки, вони не замінять членства в НАТО. Який ваш погляд на ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні? Чи буде шанс для України отримати запрошення до НАТО на ньому? Поки що цього немає у планах ані у Вашингтоні, ані у Берліні. Вони не хочуть цього робити. Я думаю, що це помилка. І думаю, що це питання ще обговорюється. Це помилка, тому що Путін спостерігає за цим самітом НАТО. Це єдине питання, яке його хвилює. І якщо ми не зможемо показати, що ми просуваємося до членства України в НАТО, не визначилися з термінами вступу, з процедурою. Ніхто не говорить про членство завтра. Ви розумієте, завтра це не станеться. Але якщо ми не продемонструємо рішучість, рух і серйозність, Путін подивиться на це як на слабкість. Він скаже, що ми його боїмося, і продовжить вбивати і воювати в Україні, і, можливо, деінде. Тому ми повинні розуміти, що би ми не робили, ми надсилаємо сигнал Путіну, і ми повинні продемонструвати рішучість. І саме тому я вважаю, що Україні має бути надіслано запрошення розпочати переговори про вступ до НАТО. Як ви гадаєте, угода, така як угоди про безпеку між Україною та Німеччиною, Францією, Данією, чи можливо таку угоду у майбутньому укласти зі США? Є певні зусилля, щоб об'єднати все це разом. Насправді, США були однією з перших країн, які почали говорити про це і вести переговори. Так що, думаю, це можливо. Але, як я вже сказав, всі ці речі добрі. Але давайте прямо. Вони не є юридично закріпленими гарантіями безпеки. Вони не обов'язкові і не замінюють НАТО. Тому так, це добрі речі. Ми це робимо. Ми, звичайно, повинні вітати солідарність. Гарність і підтримку, але це не заміна НАТО. Ви згадували, як працювали в Україні, і у мене питання в цьому плані. Чи є щось, про що ви шкодуєте, що не було зроблено для України? Ну так, моя робота на посаді спеціального представника США полягала у тому, щоб добитися зняття ембарго на постачання зброї в Україну, щоб це дозволило розпочати доставку ракет «Джавелін», протитанкових систем в Україну. Ми зробили це у 2017 році, і ми збільшували нашу оборонну підтримку Україні щороку. За часів адміністрації Трампа ми збільшили нашу безпекову допомогу. Але якщо говоримо про ті часи, йдеться лише про 425-450 мільйонів доларів. Ми могли б зробити більше в той час, коли це мало б більше значення. І вже за часів адміністрації Байдена, коли Росія фактично готувала повномасштабне вторгнення, тоді вже ми почали збільшувати реальні суми коштів і реальні обсяги військової підтримки. Але могли це зробити і раніше. У зв'язку із цим ще одне питання. Чи є щось, про що, на вашу думку, ви можете пошкодувати у майбутньому? Ну, щось на кшталт, можливо, попередження для Заходу? Знаєте, я думаю, у нас є інституції, ЄС, НАТО і так далі. І у нас є правила. І ми звикли до того, як ці речі працюють. У нас були процеси розширення НАТО, як я вже згадував, у 90-х і в 2000-х роках. Тож ми створили систему координат. Тобто це працює ось так, ось це ми робимо отак. І думаю, що наша система координат має змінитися. Її треба відкоригувати. Зараз уже не ті відносини мирні, відносини
відносно спокійні часи, як тоді, коли ми приймали Польщу в НАТО. Пам'ятаєте, 1997 рік. Зараз усе більше схоже на 38-39 роки, коли в Європі знову є агресор, який розв'язав війну, і ми повинні з'ясувати, як запобігти її ескалації та поширенню. І спосіб запобігти цьому – продемонструвати силу і зупинити її. І якщо ми припустимося тих самих помилок, що й у 38-му та 39-му роках, ми ризикуємо отримати ще більшу війну. Ми повинні активізуватися зараз, щоб зупинити те, що відбувається. НАТО було створено в 1949 році. В той час при владі був Сталін. Німеччина була розділена і окупована. Та й у нас ще не було 70-річного досвіду НАТО. Ми робили ставку, що, незважаючи на ризик для нашої безпеки, разом з іншими країнами ми будемо достатньо сильними, щоб стримати війну. Таку саму ставку ми маємо зробити для України. Ми повинні об'єднати нашу безпеку, щоб запобігти майбутній війні. Тому я думаю, що якщо ми не змінимо наше мислення, щоб усвідомити ситуацію, в якій перебуваємо сьогодні, ми можемо припуститися тих самих помилок, що й у минулому. Пане посол, дуже дякую вам за ваш час і за цю розмову. Прошу, дякую вам. Воюємо, працюємо, переможемо.